Аналізуючи стан виконання бюджету за перший квартал 2021 року, слід відмітити, що надалі спостерігається позитивна тенденція щодо виконання планових доходів по загальному фонду бюджету. Так, за звітний період до загального фонду бюджету надійшло 182 мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання складає 5,6%. Також слід зауважити, що на черговій сесії Мукачівської міської ради депутатами було схвалено рішення про внесення змін до бюджету Мукачівської територіальної громади на 2021 рік, яким, зокрема, було розподілено частину вільного залишку по загальному фонду бюджету, який склався станом на 1 січня 2021 року у обсязі 4,6 мільйонів гривень. В тому числі 1,9 мільйон гривень було спрямовано за рахунок залишку коштів освітньої субвенції та розподілено управлінню освіти, культури, молоді та спорту на забезпечення виплати заробітної плати педагогічним працівникам загальноосвітніх навчальних закладів, а також для оновлення навчальної та матеріально-технічної бази навчальних закладів освіти. Це, зокрема, придбання комп'ютерного обладнання, це придбання меблів та навчальних посібників. Також 2,7 мільйонів гривень було розподілено за рахунок вільного залишку коштів, який склався по загальному фонду бюджету, та спрямовано на реалізацію програми підтримки та реформування водопровідного господарства для оплати видатків за використану електроенергію комунальним підприємством ММКП «Мукачівводоканал». Що стосується стану виконання видаткової частини, то за звітний період в повному обсязі до потреби забезпечено видатками головних розпорядників коштів бюджету Мукачівської міської територіальної громади. Станом на 1 квітня 2021 року заборгованість по бюджету відсутня.